І, ну, хаш, це, звісно, цікаво, але маю надію, що ми на сніданок обійдемося без супу. Ходімо на кухню? Ходімо. Давай запитаємо це у Чапи. Давай. Доброго ранку. Доброго ранку. З Новим роком, дружечі. Вітаю тебе, друже. З Новим роком. З прийдешніми святами тебе. Дякую, дякую. І вас також. На сніданок супу не буде? Супу не буде. Ми сьогодні зробимо яєчний крем з запеченим з гарбузом. Як ти любиш. Так, а що нам треба, окрім яєць та печеного гарбуза? Інгредієнтів небагато, але дивись на екран. Для приготування яєчного крему з печеним гарбузом знадобиться гарбуз 500 грамів, яйця курячі 6 штук, оливкова олія, чебрець кілька гілочок, сіль, перець, майонез 2 столові ложки, гірчиця зерниста 1 чайна ложка, мікрогрін, хліб кілька скибок, часник 1 головка. Так. Отже, я нарізаю гарбуз. Нарізай. Ти ж знаєш, як треба, так? Так. Ну що, як ви відмітили? Прекрасно. В них вже там чин-чин. Прекрасно. Ти вже забула. Я працюю вдома. Так, так. Святкували вдома, в сімейному холі. В сімейному. Так. Рано легли спати. Я вже час ночі спав. Ти просто вже забув, Чава. Давай, в тебе вже дорослі діти. Треба розрізати от красиво, знаєш, і жовток от сюди. Да. Добре, так, а мені ніж треба. От воно. А є в тебе ніж? Давай. І у тебе є? Так, супер. Друзі, дивіться, нарізав гарбуз. Да. Далі. Солимо. Сіль. Солимо. Сіль. Робимо олію. Давай. Олійку. Перчик. Травки якісь давай мені, будь ласка. Ну, давай от такі травки. Чабрець підійде? Дуже. Чабр. Несе чабр. Чабр. Он же чабр. Он же тім'ян. Несе чабр. Це дивись, отак. Це досить нормально. Да. Ну, нехай отак. Що нехай? Запечеться. Що? Відправляємо? Так, відправляємо. Давай. В духову шапку. Ой, яка краса! Вже аромат неймовірний, друзі! Приготуйте це вдома. Це дуже корисно і смачно. А ще забули чесник? Два чесника. Да. Забули чесник, друзі? Да. Нічого ви до цього не бачили. Забули про все це діло. Ще а я вже попрацював. Бачиш? Бачу. Магія бачу. Телебачення. Молодець. О. Будь ласочка. Так. Ну і нехай печеться, да? Та. Давай. Ви що? От, так. Чесник тут 160? Давай. Супер. Все? Ой-ой-ой. Так, ось там вімкне на це, воно горить. Воно горить, давай сюди до мене. Щас. До мене. Це, звісно, ризиковано, але... Ризиковано. Смотри, дивись. Чесник, ми що зробили з чесником? Запекли чесничок. Боже, яка краса. Да. Нам же він не весь потрібен. Мені ще щось додавати сюди? Не, весь не потрібен. От будемо вичавлювати от сюди. Ой, яка смакота. Да. Це дуже смачно буде. От. Обіцяєш? Печений чесничок. Печений чесник – це дуже смачно. Я вже скушу. Так можна робити завжди. І це дуже така хороша приправа. Знаєш? Печений чесничок? Печений саме чесничок. Печений? Давай я буду теж вичавлювати. Так, да, давай вичавлюю. А, і все? Більше нічого? Ні, ми ще сюди додаємо майонез і трошки гірчиці. Що ти? Ні, в якому разі, я просто перебираю тут зайве. Їж тихонечко. Що? Ну що, подарунки? Що ти подарували? Ой, розкажу. Мотя, що тебе подарував? Я думаю, що Костя нічого не дарували, там Костя дарував. Так, саме так. А я вам розкажу. Хоча мені дружина подарувала кльовий шампунь чоловічий. Шампунь? Шампунь, так. Да. Ну, це так приємно було. Ні, ні, ні. Це треба. У мене... Слухайте, я 1 грудня поставила ялинку вдома. Чи 1 грудня. Ну, бо 6-го був Святий Миколай, то я 1-го поставила. І ми з 1-го числа почали вести адвент-календар. І кожен день дітки знаходили якісь смаколики. Ну ж, після цього адвент-календаря вони виконували. Прикольно. Певні якісь там зобов'язання, і оце все.
6 грудня до дітей прийшов Святий Миколай. Ще приніс їм подарунки. 25-го під ялинкою вони знайшли подарунки. А адвент-календар, всі подарунки, дякую, також отримували вони під ялинкою. Знаходили за виконання ж своїх робот. Потім якось вони забули, що під ялинкою можна заходити подарунки. Ну і під Новий рік знову ж таки їм Святий Миколай ще раз подарував подарунки. Мені кажуть, дуже крутий у вас Святий Миколай. Я кажу, погоджуюсь. Але після 1 січня, я ж думала, що вже на цьому все, 2 січня Аврора приходить до мене і каже, під ялинкою подарунків нема. А немає? Я кажу, ну нема. А вона починає плакати, каже, я хочу подарунок. Каже, я хочу подарунок. Каже, ялинка, дай мені подарунок. Почала трясти ту ялинку. Слухайте, ну я зрозуміла, що треба під ялинкою ще один подарунок. І що? Давай трошки. І вона тепер кожен день приходить і каже, де подарунки, ялинка? І вона просто начебто, знаєте, так. Досить, так? Досить. Зараз почекаю. Закриваю. Давай трошки. Перчик. Давай. Перчик. Я тепер кажу Дамирчику, що сонечко, на цьому тижні вже ну, там, час буде поприбирати ялинку. А він каже, як прибрати ялинку? Що подарунків вже більше не буде? Я кажу, та досить вже з вас подарунків. Каже, а свята? Я кажу, то вже все пройшло. А хіба всю зиму немає свят? Я кажу, ні. Ну, всю зиму свят немає. Так що? Ну що, ти знайдеш? Щось не можу. А ну. О, встав. Опа. Давай, давай. Хеба, це справа з якою. Ви вже прибрали ялинку, до речі? Так. Да. Це з нашої кухні, з домашньої. Я зрозумію. Все по очах твоїх зрозумів. Ну, це ясно. Давай трошки. По. А чи він таке тут? Зараз він пойде. Може обожнює такий гарбуз. Я думаю, що може треба ще трошки додати майонезу. А корисний який? Ні, ні, нормально. Точно? Зараз посмотримо. Подивимося. Що таке? О. Давай, давай. Так, все, пошло. А це професіонал. Так, от вона пішла. Хто-хто з нас? Поправимо ще? Давай, лети. А, ось і все. Я правильно зрозумів? Ми робимо цю начинку, потім... От сюди, так. І ще будемо запікати, чи що? Ні, не будемо запікати. Будемо прикрашати, і все буде готово. Все буде готово, так? А, я зрозумів. Що, кажеш, що буде смачно? Думаю, так. А чи ні? Подивимось. Давай ще ложечку. Ось це трошки. Давай, трошечки отак. О, вже все. Гарно. І ще ось це з боків, ось це приберемо майонез. Слухай, ну виглядає дуже апетитно. Хочу вже це скуштувати. Дуже смачно. Я словам... Треба їсти ну, овочі. А тиква – це ідеальна овоч зимовий. Слухай, може... Рецепт? Рецепт. Давай рецепт. Рецепт яєчного крему з печеним гарбузом. Гарбуз наріжте, посоліть, поперчіть і полийте оливковою олією. Додайте чебрець, часник та спечіть у духовці. Яйця відваріть, почистите і розріжте навпіл. Варений жовток збийте міксером разом із майонезом, запеченим часником та гірчицею. Посоліть і поперчіть. Фаршируйте кремом яйця, прикрасьте їх мікрогріном та подавайте з чорним хлібом. Так, я за... Тарілочка. Ага. Обирай все. Візьму ось цю прям. Красиво. Тримай. Боже, яка вона давай. Красива. Один тебе. Чаба, один. Диви, яка краса. А ну, о, це нова, видиш? А? Новий рік. Буде дуже тебе красиво. Обновки? Так, да, обновки. Ось так чи більше? І... Ну так, трошки більше, щоб брутальна була, да? Дивись. Добре. Ні. Що таке? А ти от, поки що можеш нарізати хлібець? Трошечки хліба. Хлібчика. Хлібчика чорного. От. Все. Так. Зробити я. І хліб сюди викладаю? Ну, можеш туди, куди хочеш. Отак. Буде красиво. Я відчуваю, що так буде красиво. Так. Да. І треба обов'язково мікрогрін. Мікрогрін. Бери мікрогрін і прикрашай. Ну, дивись.
Я думаю, трохи згори. От так. Угу. От так, да. О, красиво. Друзі, дивись. Давайте вже куштувати. Смачного. Ми ризикуємо не встигнути. Встигнемо. А дуже хочеться скуштувати. До речі, що за мікрогрі? Угу. Що за рослинність? Дуже смачно. Це цибуля. Це цибуля? Цибуля, добре. Давай, смачного. Друзі, всім смачного. Смачного, смачного. А ну-ну-ну-ну, чоловіче добрий. Чебрик. Це кулінарний шедевр. Ти розумієш? Дуже смачно. Ну, смачно. Дуже смачно. Смачно. Дякуємо. Так просто. За корисний сніданок нашому кулінарному експерті Чабі Бакушу. І продовжуємо наш етер соковитим музичним десертом.